будемо продовжувати для того, щоб і Кольченко, і Сенцов, і ті, хто знаходяться на окупованій території, і ті, хто знаходяться на території Російської Федерації, вони всі повернулися додому. Ми записали це в Мінські угоди, це стало можливим в результаті Мінських угод і доводять їх ефективність. Довгих 700, скільки ми говорили, 767 днів ми чекали цієї миті. І нарешті українці повертаються додому. Ім'я Афанасієва, ім'я Солошенка стало легендарним в Україні. Ви стали символами. І дуже добре, коли одразу ж після Надії Савченко додому повертаєтесь ви. Ці 1 рік і 10 днів я чекав цієї хвилини. Чекав і вірив, і надіявся, що вона наступить. Не дивлячись на те, що мені весь час погрожували, що моя країна мене забула, що консул відмовляється зі мною зустрітися, що я, буде мені краще, якщо я прийму громадянство Росії, і тоді все буде гаразд, тому що мене візьмуть під захист як не звинувачуваного, а як свідка. Хоча все звинувачення і все, і весь мій злочин, сценарій його писався в кабінетах ФСБ, і вони ні разу не відступили від того сценарію, який написали. В мене залишились друзі в Росії, але російська держава сьогодні ворожа нашій країні, і я, моя думка, я не політик, поки існує путінський режим, вона буде нам ворожою. Тому ми всі повинні робити все, щоб ті наші громадяни, які зараз ставляться в тих камерах, яких ми із Геною відсиділи, щоб вони повернулись додому, вони теж чекають на нашу допомогу. І я вірю в те, що вони будуть з нами. Дякую дуже. Слава Україні! Героям слава! Якщо тут є закордоння журналісти, я хочу до вас звернутися. Я пройшов скрізь катування та біль, та бачив багато цієї ж негоди у багатьох людей. Я прошу вас не відмовлятися від санкцій, продовжити цю політику і не скасовувати жодних. Тому що завдяки вам, закордонна влада, За допомогою вас. Сьогодні ми також тут. Дякую вам. Не відмовляйтесь. І завдяки вам, може, в ближчий час повернеться Олег Сенцов, Олександр Кольченко і інші українські політарештанти. Я дуже щаслив, що я українець. Слава Україні! Героям слава!